Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. У цьому випуску депутати Верховної Ради вирішують, чи запроваджувати воєнний стан в Україні. От ми маємо війну. Це є якраз констатація факту, юридична. Закріплюємо, що так, в нас є агресор. І весь світ повинен би втрутитися в цю ситуацію. Організатори флешмобу «Біжи заради тих, хто не може» у Тернополі вручили кошти і подарунки матерям 4 дітей, які поїдуть на реабілітацію. Це дуже символічна назва, оскільки кошти збирали для діток, які самостійно не ходять. То ми навіть не сподівалися, що стільки людей відгукнеться. У Верховній Раді на позачерговому засіданні щодо запровадження воєнного стану в Україні більше 2 годин триває перерва. Голосування ще не було. За словами народного депутата України від Тернопільщини Тараса Пастуха, депутати обговорюють поправки до законопроекту президента про воєнний стан в Україні. Тарас Пастух повідомив, що, як і інші депутати з фракції «Самопоміч», голосуватиме за введення воєнного стану, якщо приймуть запропоновані поправки. Зокрема, ввести воєнний стан на окремих територіях тривалістю 30 діб замість 60. Сьогодні, скажімо, немає абсолютно жодної загрози в Львові, в Тернополі, там чи в Житомирі, в частині вторгнення, в частині іншої агресії. І, можливо, не варто там обмежувати права і свободи наших громадян в частині їхньої приватності, кореспонденції, телефонних дзвінків і особливо в частині бізнесу. А лише обмежитися територіями прикордонними з Російською Федерацією, навіть не цілими областями, а окремими районами. І другий момент в частині терміну. Президент запропонував 60 днів. Ми пропонуємо, я особисто і фракція «Самопомочі», цей термін зменшити до 30 днів. Чому? Тому що, власне, за 30 днів буде абсолютно зрозуміло, чи ця агресія має місце продовження, посилення, чи це одноразова акція, яку ми мали під час розстрілу наших кораблів і наших моряків. Якщо це одноразова акція, то тоді через 30 днів фактично країна може перейти до звичайного режиму, і власне парламент зміг би тоді дати старт виборчій кампанії президентських виборів. Якщо такий термін буде тривати більше як 30 днів, там як пропонує президент 2 місяці, то власне вибори 31 березня будуть зірвані і відбудуться вже невідомо коли. І, напевно, ця ситуація буде не дуже сприяти і економічній ситуації в країні, і особливо в частині спілкування з нашими партнерами, як в Європі, так і в Сполучених Штатах. Також ми зателефонували до народного депутата України від фракції «УДАР» Ігоря Побера. Я буду голосувати за воєнний стан. У нас рішення фракції було підтримати постанову президента. Це мається на увазі присягнув по всій Україні. Але попередні йдуть домовленості. Вже президент заявив, що буде не 60, а 30 днів. І, скоріше всього, на окремих територіях. Народний депутат від фракції «Блок Петра Порошенка» Тарас Юрик повідомив, що депутати з його фракції голосуватимуть за введення воєнного стану. Звичайно, що голосуватиму. Чому? Ну, я думаю, що на сьогоднішній день кожен відповідальна людина, відповідальний політик повинен голосувати однозначно за впровадження військового стану. Тому що ми вперше вже чітко, абсолютно зрозуміло бачимо пряму агресію Російської Федерації під російськими прапорами по відношенню до українських збройних сил. Тому однозначно, що ми повинні як країна продемонструвати абсолютно чітку позицію щодо тої ситуації, яка має місце на сьогоднішній день. Нашою фракцією прийнято чітке рішення, що ми будемо голосувати за впровадження військового стану. Однозначно. Годину тому президент України Петро Порошенко у своєму зверненні запропонував ввести воєнний стан на 30 діб замість 60, аби виборча кампанія почалась вчасно. Воєнний стан триватиме 30 днів і завершиться всередині грудня. Саме в грудні я внесу на початку грудня проєкт рішення парламенту про дату президентських виборів, які мають відбутися, відповідно до Конституції, 31 березня 2019 року. Крапка. Попередні наші кореспонденти поспілкувалися із доктором політичних наук Миколою Лазаровичем. За його словами, введення воєнного стану запізніли. Як на мене,
Власне, воєнний стан можна було вводити ще у першій половині 2014 року, а особливо після того, коли на нашу територію було введено російські регулярні війська. Але тоді думали, що розсмокчеться, що якось мене, і вирішили такими напівзаходами проводити політику. Показала ситуація, що це неправильно було зроблено. І треба було робити так, як вимагав того закон. Вводити воєнний стан, називати ті події, які п'ятий рік тривають в Україні, війною, а не операцією об'єднаних сил чи антитерористичною операцією. Також ми звернулись за коментарем до юриста Івана Парубія. За його словами, введення воєнного стану – це юридичне визнання Росії як країни-агресора. Закон передбачає 24 види обмежень. Я не думаю, що вони будуть введені всі. Переконаний в тому, що їх не буде введено навіть половини. Потреби в цьому абсолютно жодної я не бачу, бо ситуація, яка є, військовий стан буде введений, скоріше за все, тільки на певних територіях. Немає сенсу вводити військовий стан на всій території України. Які обмеження можуть бути, який закон передбачає? Люди бояться, що десь не будуть видавати коштів з депозитів. Я думаю, цього не буде. Передумов цього абсолютно немає. Не думаю, що може бути заборона виїзду за кордон. Це також абсолютно немає, тому що в нас вже є... Ми пройшли кілька хвиль мобілізації. Тобто для нас немає сенсу будь-кого хапати на вулиці і тягнути військомат. Його ще треба вчити. У нас є перша, друга, п'ята, шість хвиль мобілізації. Тобто у нас вже військових є більш ніж достатньо. Можуть бути на певних територіях введені зобов'язання надавати допомогу армії, наприклад, там, транспортними засобами, і це не стосується, мабуть, легкових автомобілів, якимись технічними засобами, скажімо, якщо це буде потреба. Не бачу в цьому ніякого страху і паніки. Ми зараз тільки зможемо зробити одне, що дуже важливо, якщо пригадуєте 2014-2015 рік, всі криком кричали, ми воюємо чи в нас АТО. От ми маємо війну. Це є якраз констатація факту, юридична. Закріплюємо, що так, в нас є агресор. І весь світ повинен би втрутитися в цю ситуацію. Тим часом під стінами Верховної Ради триває пікет, який розпочався о 16-й годині. За словами керівника Тернопільського осередку національно-визвольного руху «Правий сектор» Назара Сарабуна, у пікеті беруть участь представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», національно-визвольного руху «Правого сектору», політичної партії «Конгрес українських націоналістів», Українського громадсько-політичного руху «Організація українських націоналістів», Української праворадикальної громадської організації «С-14» і політичної партії «Національний корпус України». У пікетувальників є шість вимог до депутатів Верховної Ради України. В пікеті під Верховною Радою беруть участь якраз націоналістичні організації зі зверненням про те, щоб розірвати будь-які, в принципі, дипломатичні відносини з державою-агресором, з Росією, також люструвати всіх генералів, які довший час вже ведуть неефективну обороноздатність країни, так. Потім додатково визнати, знову ж таки, нарешті на офіційному рівні війну з Росією, тому що поки що вона на офіційному рівні юридично не визнана. Одна з наших вимог також є введення військового стану в країні. Це є нормальною такою мовою в час, коли йде війна. Так? У нас йде тим більше, можливо, навіть ніхто не виключає варіантів повномасштабної війни. Також, за словами Назара Сарабуна, учасники пікету вимагають надіслати термінове офіційне звернення до США і Великої Британії як держав-гарантів України за Будапештським меморандумом для реалізації конкретних дій на захист українського суверенітету. Зазначу, вчора у Керченській протоці російські силовики близько 14-ї години захопили три українських судна – броньовані артилерійські катери «Бердянськ», «Нікополь» і «Буксир» Яни-Капу. Російська сторона відкривала вогонь, шість українських силовиків було поранено, про це розповів начальник генштабу Віктор Муженко. Хронологія подій у сюжеті від нашого київського колеги Олексія Гомона. Ці кадри зняті вчора. На них російський катер «Дон» та ранить український буксир Яни-Капу. Йо!
За словами командувача військово-морських сил України Ігоря Воронченка, корабельно-катерна група в неділю вранці здійснювала плановий перехід із Одеси до пунктів базування в Маріуполі та Бердянську. Було два тарана здійснено, в результаті чого був пошкоджений двигун і леєрні утримання по борту корабля. І було приблизно 15-16 навалів, тобто корпусом корабля об борт. За словами Воронченка, Україна попередила російських прикордонників про перехід. Міністр закордонних справ Павло Клімкін заявив, відповідно до міжнародних документів, Україна мала право переходити через Керченську протоку. Історично Азовське море та Керченська протока – внутрішні води України та Росії. Так визначено угодою 2003 року. Підконтрольне ж окупантам прикордонне управління анексованого Криму поширило заяву. Українські кораблі зупинили, бо ті порушили держкордон Росії. Близько 14-ї російські кораблі заблокували і обстріляли українські судна. Били на ураження. Про це звітував начальник Генштабу Збройних сил Віктор Муженко під час екстреного засідання Ради з нацбезпеки і оборони. Олексій Гомон, новини на Першому. Сьогодні у молодіжному центрі Тернополя організатори флешмобу «Біжи заради тих, хто не може» вручили 44 896 гривень і подарунки матерям чотирьох дітей з інвалідністю, які поїдуть на реабілітацію, розповіла співорганізатор акції Олена Коваль. За її словами, такий флешмоб у Тернополі організували вперше. Детальніше далі у сюжеті. Матері отримують кошти і подарунки. У кожному пакунку є три дитячі книжки, підгузки, вологі серветки та дитячі косметично-гігієнічні засоби. Чотирирічні двійнята Богдан і Антон 10 грудня їдуть до реабілітаційного центру «Еліта», що у Львові. Я так наважилася на таку професійну реабілітацію, щоб трошечки дати такий більший поштовх, потім продовжувати через певний період вже вдома і знову ж якось акумулювати спільні сили, щоб далі, якщо побачимо від цього таку потужну, помітну реакцію позитивну, якщо лікарі нам дозволять, то будемо ближчим часом знову ж потім реабілітуватися. Надії в нас і мрії тільки не краще. П'ятирічний Макар Воробйов поїде через два місяці на реабілітацію до харківського дельфінарію «Немо». Минулого року ми також проходили реабілітацію з дельфінами. І є свої результати позитивні. Дитина почала краще розуміти, реагувати, покращився сон в нього. От і хочемо ще раз пройти реабілітацію. Мама 9-річної Анні Сиротюк поїде з нею до реабілітаційного центру «Еліта». Дівчинка там пройде 10-денний курс лікування. Цього року нам вдалося два рази. Але це було за наш, навіть не зовсім за наш кошт, ми мали трошки спонсорські кошти. А так, то рекомендую 3-4 рази на рік. Нам не завжди так виходить, але якщо є можливість, то ми приходимо і є результат з цього. У флешмобі взяли участь більше 50 осіб, каже співорганізатор проекту Олена Коваль. Це були від, скажімо, навіть маленьких діток, які підтримали діток, які мають інвалідність, до людей публічних. Це також були вищі навчальні заклади. І ви знаєте, ми навіть не сподівалися, що стільки людей відгукнеться. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів, новини. Зазначив, флешмоб «Біжи заради тих, хто не може» організували у Тернополі два місяці тому, щоб допомогти чотирьом дітям з інвалідністю. Акція стартувала 27 вересня на набережній Тернопільського ставу. Перший у ній взяв участь тернополянин Олександр Хома. Він біг довільну дистанцію, за умовами флешмобу знімав на відео свій забіг, виклав у соціальні мережі, під постом позначив своїх друзів з проханням долучитись до акції. І на цьому тему не все. Далі в ефірі продовження марафону щодо захоплення українських кораблів в Азовському морі. Зазначу, сьогодні у продовження у прямому ефірі, без перерви на рекламу. У студії Суспільного політологи, колишні військові і посадовці говорять про наслідки атаки для України і її значення у міжнародному контексті. Трансляцію ви можете дивитись на усіх телеканалах Суспільному, зокрема нашому і UA Першому, і також слухати на українському радіо. Я ж чекатиму вас тут з оновленим випуском новин. 20:40. Не перемикайте.